Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Згарище почало заростати травою і памолоттю. Михайло Стельмах. За академічним тлумачним словником, памолоть – це майбутня рослинка чи тваринка. Як памолоть буйна старого коріння, зросло галасливе нове покоління. Наталя Забіла, Малим. Окрім того, памолоть – це не тільки юні створіння матінки природи, це й нова генерація, тобто молоде покоління.